Вітаю вас на каналі «Світ казок». Мама для мамонтеняти. Сталося це на березі далекого і холодного льодовитого океану. Якось сердиті хвилі розбили велику крижану скелю. Пригріло сонечко, і крига почала повільно-повільно танути. Під кригою було замерзле мамонтеня. Воно відігрілося на сонечку і ожило. «Мамо!» – покликало мамонтеня, але йому ніхто не відповів. Воно почекало трохи, а потім пішло шукати маму. Довго йшло мамонтеня. Іноді воно зупинялося і гукало маму, а мами ніде не було. Мамонтеня втомилося і зголодніло. «Хто ти?» – почуло вночі голос. Це був північний олень. Мамонтеня ніколи не бачило його раніше і злякалося. «Я шукаю маму», – сказало воно. «Так ти ж дитина», – здивувався північний олень. «Дитина», – сказала мамонтеня. «Я спав, потім прокинувся, а мами немає». І воно зітхнуло. «Я ніколи не бачив твоєї мами», – сказав олень. «Може, її знає дядечко Морж?» Дядечко Морж дуже здивувався, побачивши мамонтеня. «Хто ти такий?» – запитав він. «Я дитина», – сказало мамонтеня. «Я спав, потім прокинувся, а мами немає». «А як звуть твою маму?» «Мама», – сказало мамонтеня. Дядечко Морж згадав, що колись давно, коли на півночі було тепло, тут жили величезні звірі, схожі на мамонтеня. «Але вони пішли до Африки, коли настали великі холоди». «Я теж хочу до Африки», – сказала мамонтеня. «Я хочу знайти свою маму». «А ти не побоїшся?» – запитали його Морж і північний олень. «Не побоюся», сказало мамонтеня. Тоді Морж підігнав до берега велику крижину. Олень приніс трави на дорогу, і мамонтеня попливло в Африку до мами. «По синьому морю, у білій імлі, пливу на маленькому, як кораблі. Мене не лякають ні хвилі, ні вітер. Пливу до єдиної мами на світі. Ще трошки, і я до землі допливу. І маму скоріше свою обійму. Хай мама почує, хай мама прийде. Хай мама мене неодмінно знайде. Хіба ж так буває на світі, щоб десь загубилися діти?» Як раптом крижина під мамонтенятком підтанула і розламалася. «Мамо!» – закричало воно. І тут з'явилися дельфіни. Вони підхопили мамонтеня на спини і помчали до землі. Дельфіни викинули мамонтеня на пісок і попливли. Мамонтеня відкрило очі. Це була Африка. Перед ним був олень, але зовсім інший. «Ти хто такий?» – запитало його мамонтеня. «Я олень з Африки», – відповів африканський олень. «А ти хто?» «Не знаю», – сказало мамонтеня. «Я шукаю маму. Дядечко Морж сказав, що вона тут». «Я не бачив тут твоєї мами», – сказав африканський олень. «Можливо, мудрий какаду її знає. Він живе на світі дуже давно».
і олень покликав какаду. Какаду дуже здивувався, побачивши мамонтеня, і сказав, що вперше бачить такого звіра. І вони з оленем стали думати, де шукати маму цього дивного малюка. «А я знаю, де його мама!» Раптом почули вони чийсь голос і побачили мавпочку. У руці у мавпочки був банан. «Лови!» – крикнула вона мамонтеняті. Мамонтеня зловило банан хоботом, і тут всі закричали. «Та це ж слоненя, тільки волохате!» «Тож виходить, я слоненя!» – зраділо мамонтеня. «Отже, моя мама тут, і ви її знаєте?» «Звичайно, її звуть Велика Слониха!» – закричали звірі. І вони пішли до великої слонихи. Скоро настала ніч, і зійшов місяць. Але вони все йшли та йшли, і нарешті прийшли на галявину. Там, уся залита місячним сяйвом, стояла слониха. Вона спала. «Мамо!» – закричало мамонтеня. Слониха довго дивилася на малюка, а потім сказала: «Хто це?» «Це ж я», – сказала мамонтеня. «Я тебе так довго шукав, а ти мене не впізнала». І воно заплакало. «Ти що, слонятка, не впізнаєш?» – закричали олень, мавпочка і какаду. «Подивися, у нього хобот і вуха, як у тебе, тільки він у шубі, тому що з півночі». «Тихіше», – сказала велика слониха і підійшла до мамонтеняти. Вона уважно подивилася на нього і сказала: «Не плач, насправді ти не слонення, ти мамонтеня, але все ж таки ти мій син». «Я нічого не розумію», – сказала мамонтеня. «Чому я твій син, якщо я не слонення?» «Тому що у далеку давнину, коли настали великі холоди, мамонти прийшли з півночі до Африки і стали слонами». «Отже, я слонення, яке жило у далеку давнину», – зраділо мамонтеня. «Ура! Нарешті воно знайшлося!» – закричали звірі. На зміну африканській ночі прийшов ранок. Коли звірі поверталися назад, мавпочка запитала: «Як ви гадаєте, це правда, що мамонти стали слонами?» «Не знаю», – сказав африканський олень. А мудрий какаду сказав: «Яке це має значення? Воно знайшло маму! І це головне!» Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі! Румунська народна казка «Серце матері». Серед високих гір стояла невелика фортеця. Там, у маленькому будиночку, жила колись одна вдова. Чоловік її, як це часто буває серед мешканців фортець, загинув на війні. У тієї вдови було двоє діток – хлопчик і дівчинка. Хлопчика звали Войнічел, а дівчинку – Гарнікуца, тобто хоробрий і працьовита. Жили вони дуже бідно, і радісно вдові було лише тоді, коли вона дивилася на своїх дітей. Одного разу до фортеці в'їхала карета. Такої карети ще ніхто тут не бачив. Оздоблена золотом, коштовним камінням, а в запрягу витанцьовувало 12 чорних коней скакунів. Самі як вогонь, збруя на конях срібна, у гриву вплетені стрічки та жовте пір'я. Слідом за каретою верхи їхала юрба слуг.
усі озброєні до зубів у позолочених кольчугах. У передку карети сидів бородатий кучер у гаптованій золотом парчевій лівреї. А в самій кареті, розвалившись на подушках, сиділа пані. Вона була стара, огрядна, злими очима зиркала на зустрічних людей. Карета проїхала через подвір'я фортеці до вдовиного будиночка. Діти саме бавилися в садочку, а мати заклеченого Ганку стежила за їхньою грою та шила їм сорочечки. Пані пихато звернулася до матері. «Я богація, я наймогутніша королева, мої багатства неміряні, моїх слуг не злічити». Потім уже м'яко вдавано улесливо. «Я чула про твоїх дітей. Знаю, які вони добрі та слухняні. І приїхала сюди, щоб ти віддала їх мені. Разом з ними будеш щасливою й ти». Мати серцем відчула небезпеку, схопила дітей на руки, пригорнула до себе і відповіла: «Не віддам я їх тобі. Багатство твоє здобуте грабунками та війнами. Ніякого щастя в такому багатстві нема. Воно приносить тільки горе. Моє щастя – це моя праця та мої діти. Іди геть звідси, багатіє, іди, ти нам не потрібна». «Слухай мене, бо погано буде», – заскриготіла багатія зубами. І тут же лагідно медовим голосом додала: «Я хочу зробити з твого сина ватажка витязів. Він воюватиме проти моїх ворогів, охоронятиме рабів моїх та добуватиме дедалі більше для мене скарбів. Він здобуде собі славу, а дочку твою я повезу до себе, щоб вона жила поруч зі мною в моєму золотому палаці». Мати ще міцніше пригорнула дітей до себе і гнівна та безстрашна вказала пальцем на дорогу, що вела з фортеці. Пані розгнівалась. Обличчя її почорніло і перекосилося від люті. Вона вихопила з кишені шовкову хустку, махнула нею перед материним обличчям. Від хустки повіяло отруйним запахом. Мати знепритомніла. Воїни в золотих кольчугах накинулись на неї, вирвали з її рук дітей, і карета вмить зникла з фортеці. Опритомніла бідолашна мати і не знайшла своїх дітей. Від жаху та горя мати не знала, що їй робити, і заплакала. Але слізьми горю не зарадиш, дітей треба рятувати. З ціпком у руках і з торбиною за плечима пішла вона в далеку важку дорогу. Всіх зустрічних розпитувала про своїх дітей, але їх ніхто не бачив. А мати йшла і йшла, все далі і далі, широкими полями, густими лісами, переходила бродом великі ріки. У дорозі матір захопила зима. Люди й звірі принишкли і поховалися. Тільки мати все йшла і йшла. Якось опівночі підійшла вона до підніжжя стрімкої, мов стіна гори, та такої високої, що вершина її ледве виднілася серед чорних хмар. Мати видиралась на покриті кригою скелі, обривалась і знову, чіпляючись скривавленими руками за виступи та тріщини, піднімалася все вище й вище. Раптом мати побачила вгорі на стрімкій скелі величезного беркута. Він погрозливо змахнув крилами, але мати не злякалась. «Беркуте, беркуте, чи не знаєш ти, де палаці багатії?»
«Кру! Кру!» – закричав у відповідь Беркут і вдарив дзьобом у скелю. «Я знаю, де палаці Богації, і дорогу туди знаю. Але я холод, я не покажу тобі дороги, поки ти не віддаси мені чудових золотистих кіз, якими я прикрию свою голову й тіло». Мати, не задумуючись, розплела свої розкішні шовкові коси і простягла хижому птахові. «Візьми мої коси, тільки покажи дорогу». Беркут закутався в коси, витягнув крило вбік і хрипко закаркав. «Он там, далеко-далеко, темний ліс. За ним дорога, яка приведе тебе до палаців Богатії. Але ліс той безмежний, густий, як віник, а в ньому повно диких звірів. Тобі не вдасться пробратися через нього». Беркут ще не закінчив каркати, а вдова вже пішла в дорогу. З неймовірними труднощами перебралася вона через обледенілу гору, провалювалася в снігові замети, вибиралася з них і все йшла і йшла вперед, поки опівдні не потрапила в дрімучий ліс. Переліз був такий густий, що мати ледве пробиралася між деревами та колючими чагарниками, які шматували одяг і рвали тіло. Мати була вкрай стомлена і виснажена, а в очах її світився такий сум, що навіть хижі звірі не наважувалися чіпати її. Та ось вискочив здоровенний сірий вовк і закричав: «Що тобі то треба, жінко? Як ти посміла зайти у мої володіння?» Бідолашна мати зупинилася перед сірим вовком і заплакала. «Вовче, володарю лісу, я ніколи б не наважилася зайти в твої володіння, коли б королева Богація не вкрала моїх дітей. Вибач мені і скажи, будь ласка, куди йти, щоб потрапити до її палаців?» Вовк, ошкірившись, вислухав матір, а потім завив. «Ти повинна віддати мені свої білі зуби, бо я голод, я вічно голодний, а мої зуби вже затупилися. Тільки тоді я покажу тобі, куди поїхала Богація». Мати віддала вовкові свої білі, мов перламутр, зуби. «Ось тобі мої зуби, вовче. Тільки скажи, куди мені йти?» «Вон туди», – показав вовк. «Бачиш піски, що сяють під сонцем? Тільки ти ніколи туди не дійдеш. Ніколи, чуєш?» Та мати вже не слухала його. Вона поспішала в синю далечінь. Йшла довго-довго. Та ось нарешті дійшла до сипучих пісків, що сяяли під сонцем. Ноги її глибоко вгрузали в пісок. Спека опалювала тіло, мучила спрага. І ніде жодної краплини води. Господаркою цього краю була велика жаба із зеленою зморщеною шкірою та вибалушеними, наче блються, очима. Мати попросила жабу, щоб та показала дорогу до палацу Богації. Жаба пильно подивилася на неї своїми банькуватими очима і заквакала. «Знай, жінко, що я спрага. Я скажу, куди треба йти, але тільки тоді, коли ти віддаси мені свої рожеві нігті. Я ритиму ними пісок, щоб знайти воду». Не промовила мати ні слова. Мовчки віддала жабі свої нігті і пішла туди, куди вона сказала. Довго ще мати ходила. Багато зазнала страждань та мук, і раптом, перед заходом сонця, помітила на вершині сірої стрімкої скелі золотий палац. Скелю обмивала каламутна й чорна, немов глибока ніч, вода. Палац був прекрасний, але наскільки він гарний, настільки ж ядуче повітря висіло над ним.
Мати згадала, що саме таким запахом віяло й від хустки, якою махнула їй в обличчя Богатія. Отже, це і є палац Богатії. Над каламутною водою перекинувся перловий міст, з'єднуючи берег з палацом. І мати пішла тим мостом. Серце її повнилось радісними надіями. Ослабленими руками вона постукала в єдині великі ворота, які вели в палац. Але ніхто їй не відповів. Мати ще раз постукала. Потім стукала ще й ще. Тільки тоді, коли на небі зійшов місяць, ворота відчинилися. І побачила мати на порозі палацу привида. Це був сторож, напівлюдина, напівсобака. У нього крила, як у кажана. Волосся та борода, немов з колючого бур'яну. А зуби в роті сталеві. Не злякалася мати потвори сторожа, впала перед ним на коліна. «Скажи, будь ласка, де мої діти? Пожалій мене, скажи!» «Ха-ха-ха!» – зайшовся сторож сміхом. «Пожаліти, кажеш, а чи знаєш ти, жінко, що я безжалісний? Я сторож Богатії, сторож усіх її багатств. Діти твої тут, тут і інші викрадені діти, але я тебе не пожалію». Мати, плачучи, впала на коліна, благала сторожа, надіючись якось пом'якшити його серце. А він лише глумився із щирих материнських сліз. «Саме тепер, – сказав він, – через кілька днів твоєму синові Войнічелу виповниться стільки років, що його можна посилати на війну. Він служитиме нашій королеві, він здобуде для неї нові багатства, а сам загине. Зрозуміла? Загине на полі бою». «Загине? Мій Войнічел загине?» Заламала мати згоря руки. «А моя дівчинка гарнікуца, що станеться з нею?» «Вона в золотих покоях королеви, разом з іншими викраденими рабинями. Вона тче полотно, щоб збільшувати багатства королеви». Два дні й дві ночі плакала мати, благаючи безжалісного. З її сліз біля палацу утворився ясний та чистий струмок, і води його потекли вниз. На третій день, коли Войнічела разом з іншими хлопцями мали посилати на війну, сторож відчинив мідні ворота і сказав матері: «Королева передала, що вона згодна відкласти похід хлопців на війну, якщо ти віддаси їй своє материнське серце». «Віддам», – прошепотіла мати, – «тільки щоб мій син не йшов на війну грабувати людей». Вона вирвала серце з грудей і віддала його. Сторож дико зареготав, задоволений, що вдалося обманути жінку. Вирване серце не врятувало сина від походу. Сторож схопив серце матері і поніс його Богатії. Королева на радощах звеліла кинути серце до інших скарбів. А вимучене серце, сповнене великою материнською любов'ю, стало так гаряче гріти, що від його тепла розтопилися всі кайдани невільників і розвіявся отруйний запах. З відімкнутих темниць вийшли хлопці й дівчата. Вільні й радісні вони збиралися в розкішних садках. Побачивши це, королева перелякалася і разом зі своїми прислужниками сховалася в потаємному підземеллі. На місці, де мати вирвала своє серце, виріс величезний кущ троянд, усіяний прекрасними квітами.
попід кущем тік струмок материнських сліз. Тут і зустрілися Войнічел та Гарнікуца. Відколи вони були в палаці, то так і не бачили одне одного. Тепер вони не могли наговоритися, розповідаючи про себе та згадуючи матір. Брат і сестра так і заснули біля куща, думаючи про матір. Схилившись над головами Войнічела і Гарнікуци, трояндовий кущ пестив їхнє обличчя і ніжно шелестів. Той шелест перетворювався в хвилюючі слова, що лилися у вуха братові й сестрі. І діти проснулися. Войнічел заграв на ріжок, і всім, хто підходив на цей клич, розповідав про те, що почув від троянд. Запалені справедливим гнівом, викрадені сини озброїлися мечами, що готувала для них Богація, і зайшли в палац. Хлопці знищили королеву, безжалісного та усіх її прислужників, і вщент зруйнували все королівство Богатії. На місці золотого палацу виникла родюча земля. Потім Войнічел із побратимами пішов у наступ проти холоду, голоду і спраги. Водночас хлопці шукали живої води, щоб повернути життя матері. У довгих походах і в тяжкій боротьбі вони знайшли всіх потвор і знищили їх. Не знайшли тільки живої води. Тому, незважаючи на перемогу над злом, люди були похмурі і невдоволені. Тим часом трояндовий кущ перемінив свої квіти на червоні плоди, що падали з гнучких гілок у ясний та чистий, як сльоза, струмок. І хвилі несли трояндове насіння по всіх усюдах світу. Войнічел з Гарнікуцею стояли біля рідного куща, і в шелесті його чули слова матері. «Не журіться, діти мої, жива вода у ваших вчинках, у ваших діях. Моє серце більше не стікає кров'ю, бо ви живете в мирі, бо зникли холод, голод і спрага. Працюйте, діти мої, будуйте прекрасну і сильну фортецю, укріплюйте її з року в рік». Спільно живіть у цій фортеці, у мирі і достатку. Знову заграв ріжок Войнічела. Брат і сестра розповіли людям те, що почули, і люди громадою взялися будувати нову фортецю. Трояндовий кущ, що виріс із серця матері, опинився в центрі нової фортеці, спорудженої чесною працею. Діти, визволені з рабства любов'ю матері, завжди укріплювали свою фортецю і досі живуть щасливо. Кінець. Ірина Мацко, «Мамине серденько». Чи знаєш ти, що таке мамине серденько? Думаєш, воно таке, як на малюнку в енциклопедії? Ні, дитино, серце набагато більше. Цього не зобразиш на жодному малюнку. А головне, що у серці основне місце займаєш ти. Так-так, саме ти. Дивне серце, правда? Поки тебе не було, там поміщалося багато всього. Але після твого народження це все потіснилось, і більшу частину серденька зайняла дитина. Саме діти є господарями маминого серденька, і лише вони його можуть розбити. Жив собі хлопчик Андрійко. Чудовий хлопчик, розумний, але зовсім не шанував своїх рідних. «А що?» – думав він. «Коли я народився, батьки вже були. Отже, вони так і будуть
Та є вони лише для того, щоб мене доглядати, мені догоджати. І так був переконаний у цьому, що почав говорити погані слова до мами, а одного разу навіть ударив її. Побачивши це, мамин ангел-охоронець, який завжди сидів на плечі і терпів усі вибрики малого Андрійка, розуміючи, що це дитина, яка займає майже все мамине серденько, не стримався. «Отак, Андрійку!» – скрикнув він про себе. «Не знаєш ти, що таке серце мамине? От зачекай, перетворю я його на тонкий кришталь, і тепер від кожного поганого слова на серці буде тріщинка, а з часом воно може розбитися». Як сказав, так і зробив. Коли наступного ранку Андрійко прокинувся, біля його ліжка стояло у розкішній вазі незвичайної краси кришталеве серце. А всередині він побачив своє фото. Велике-велике, майже на все серце і багато інших речей. «Напевно, це нова прикраса для дому», – подумав Андрійко. «Синку, до школи пора збиратись. Одягайся, прошу тебе, ти ж запізнишся», – вкотре просила мама. «Не хочу в школу, ти мені вже набридла з тою школою». «Андрійку, та ж усім треба вчитися. Збирайся, я вже їсти тобі приготувала», – продовжувала просити мама. «Фу, не люблю я такого їсти, воно недобре. Що за мама така? Кажу ж, не хочу, відчепися від мене». Раптом почулося легеньке хрусь. На кришталевому серці з'явилася тріщина. «Чого б це?» – подумав Андрійко. «Адже ніхто його не зачіпав». Але за мить уже забув про це. Викрикаючи різні нечемні слова, Андрійко таки зібрався у школу. «Сину, простудишся!» – мама протягнула Андрійкові шарфик. «Та ну тебе!» Вдаривши кулачком маму по руці, хлопчик вибіг із дому. Дуже боліло мамине сердечко, обливалося кров'ю, а потріскане від попередніх злих та недобрих слів кришталеве серце від цього удару сина розкололося на маленькі шматочки. Коли Андрійко повернувся зі школи, мами вдома не було. Якась чужа жінка ходила по кімнатах, переставляла меблі, поралася на кухні. «А мама де?» – запитав злякано хлопчик. «Мама? А хто така мама? Тепер господиня тут я». Холодно, наче робот, відповіла вона. «Мама, мама, це... Як же їй пояснити, хто така мама? Мама мене дуже любить... Вона мене народила і...» «І що? Досить базікати. Швидко мити руки і на кухню», – скомандувала жінка крижаним голосом. Андрійко попрямував мити руки, із жахом думаючи, що ж трапилося, де мама і хто ця жінка. «Напевно, мама ще на роботі. От прийде додому і все буде добре. А ця жінка тут, поки мами нема». Після обіду Андрійко почав, як завжди, гратися. Знав, що мама раз у раз нагадувала йому робити уроки відразу після школи, а не відкладати на вечір. Але ж навіщо? Мама прийде, знову попросить, він знову трошки покапризує. Так весело, коли мама просить, а ти не слухаєш. Вона така доросла і велика, а просить малого. «От який я сильний! Що там?» – думав хлопчик. Настав час вечері. Сумно, самотньо. Чужа жінка продовжувала, пораючись, ходити по хаті. Батько у відрядженні. А мама? Мами чомусь довго нема. Андрійко вже почав хвилюватися, прислухаючись до кроків на сходах. То до вікна підбіжить, то на телефон погляне. Та ні, тихо, нема нікого. Нарешті почув кроки.
От, іде вже. Зараз я знову щось вигадаю. Як весело, коли мама щось довго-довго просить. Цікава гра. Що ж придумати? А кроки все ближче і ближче. Скажу, що живіт болить, тому уроки не буду робити. От. Так вирішив Андрійко. Але раптом почув, що кроки минули їхню квартиру і піднялися вище поверхом. Озвався дверний дзвінок. «Хто там? Мама, відчиніть!» «Мама? А моя мама, де ж вона?» Ледь не плакав, ходячи кімнатою. Раптом щось різнуло хлопчину в ступню. Глянувши вниз, побачив ущент розбите кришталеве серце і свою фотографію, що випала з нього. «Ай!» – скрикнув він. «Хто ж це розбив серце?» «Подивися на фото», – почув Андрійко голос. Це Ангелик вирішив усе розповісти. Його розбила людина, зображена на світлині. Її дуже любила твоя мама. «Та це ж я! Але я не зачіпав його!» «Усі твої погані слова робили на серці тріщинки. А коли ти ще й ударив свою маму, воно розбилось. І ота жінка тепер буде жити поруч із тобою. Вона вміло куховарить, прибирає. Робить усе це, як належить. Тільки любити не вміє. А мамине серденько ти розбив». «Ангелику, я хочу до мами!» Зі сльозами мовив хлопчик. «Не можна, дитино. У неї ж розбите серце». «А що мені зробити, щоб серце мами стало таким, як було раніше?» «Не знаю. Це ти сам маєш зрозуміти. Шукай, що ще на світі є таке тепле, любляче, гаряче, велике, як мамине серце, де б ти помістився», – сказав Ангелик, збираючись летіти. «Я віднайду, обов'язково віднайду». «Коли щиро так вирішив, я допоможу тобі. Віднайти ти мусиш сам, а я оживлю його». Повернувшись і сідаючи на плече хлопчика, мовив Ангелик. Що тільки не робив хлопчина для того, щоб мамине серденько знову було колишнім. І квіточку приміряв, і жаринку пробував, дзеркальце, промінчик, коштовний камінчик. А серденько ніяк не гріло. «А далі що?» – засумував Андрійко. Прийшов до тітоньки, яка хазяйнувала тепер у домі, і усе щиро розповів. Аж сльози від жалю за вчиненим виступили. Розповів, як погано поводився, образливі слова говорив, як ударив маму і як хоче тепер усе повернути, щоб мамине серденько знову гріло його. І трапилося диво. Чужа й холодна тітонька раптом наче прокинулась. Її очі заблищали від сліз щастя. Вона лагідно всміхнулася і протягнула руки до синочка. Це знову була мама Андрійка. Така сама добра, любляча і лагідна. Найкраща в світі. «Ніколи не розбивай, матусі, серце», – мовив тихенько ангел на вушку Андрійкові. «Не буду більше, Ангелику. Ніколи, ніколи». Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок», натискайте на дзвіночок і до зустрічі!